Добрий вечір. Знаю, що берете участь у фестивалі «Вина» вже четвертий раз. Так, і як вам цьогорічний фестиваль? Як організація, як люди, як атмосфера? Ну, будемо казати відверто, що набагато слабше, як в минулому році. Чи то зв'язано з такими погодними умовами, чи не. Ми не можемо порозуміти, що туристів не так багато, як в минулому році. Торги слабші втричі. Торгівля слабенька, в общем, будемо казати. Ну, надіємося на те, що ще впереді у нас є субота, неділя, що то буде все краще. А чи будете цьогоріч брати участь у визначенні кращих виноробів у конкурсі? Будемо, то, напевно, всі доміки, всі 40 доміків, які є представлені, вони пропонують всім давати свої образці на оцю дегустацію. Яка вона буде, ще ніхто не знає. Які призи будуть, ніхто ще поки що не знає, як воно теж не знає. Які ви на цьогоріч представляєте? Ймовірно, маєте якусь родзинку свою, яку більше ніхто не робить або не робить так, як ви. Ну, хочемо сказати, що є новинки такі, є отакий сорт дуже унікальний. От на даний момент така новинка, як мускатний цитрон. Воно вино, якої після ферментизації, після перетворення із винограда у вино, воно після вкусу має такий цитрус. Тобто мандаринчик, апельсинчик, лімончик, отакий після вкусу є. Дуже гарно вийшло в цьому році, дуже файно дозрів такий сорт, як мускато тонель. От є в нас і десертний, і сухий, получився обалденно. Він один із кращих сортів наших, які на Закарпатті дозрівають, з яких виходять дуже гарні вина. Примінер досить хорошу, мов цукристість, з якої можна було більше 22, то говорить про те, що можна з неї робити троянду Закарпаття. Коли воно не має до 22, коли має трамінер тільки 22 і ниже, то лише трамінер. Якщо він має більше 22% цукристості, то можна робити троянду Закарпаття. До речі, про цукристість. Як цьогорічний урожай? Було гаряче таке досить літо. Як виноград? Так, да, вересень був дуже гарний місяць. І от як пам'ятаємо, що до початку жовтня, як пішли вже ті дощі, погода змінилася була, то дуже гарно було. Ну, потім вже якось вийшло вже. Але в загальному можна сказати так, що рік був досить вдалий, досить врожайний. Вина вийшлися обладені. Ще потрібно нам, саме головне, щоб були на них гарні покупці. Дякую вам, гарної торгівлі. Дякую.